Діапазон голосу, який, знаєте, як то розбурханий вулкан своєю лавою б'є, то таке гладь, знаєте, вона своїм голосом, ну, вчиться, це зрозуміло. Фаховість, я поставив позицію добре, у четвірку таку тверду, тобто це зразу відчувається. Не можна врахувати, там, що все ж таки дівчинка щось там з голосом таймає, так? Тобто якась і школа, якісь, видно, що вона цим займається, не вчора стала до мікрофону. Враження хороше, але там, знаєте, от вони не зігралися. Але зачет отримали? Я думаю, що ні. Ну, я особисто їм там поставив, чесно кажучи, 2-3. Ну, не знаю чому, але... Не вміють готувати, не вміють подавати ще. Але є надія, в них є надія. Сьогодні це такий просто подих чи поштовх до того, щоб робити більше, якісніше, тобто розвиватись. Группа «Кашемир», друзья мои, аплодируем. Группа «Кашемир», которая поражала всех вас своим фанком, своим фанк-рок-блюзом. Это было классно. Значит, эксперты определили такую оценку. Вообще суперовая. 3.63. Аплодируем. Гурт, він має для себе визначитись, чи лишатися гуртом суто для клубних підмостків, чи виходити на ширший загал, на великі майдани, на площі. Це різні зрізи виконавські, тому що ми купу знаємо якби виконавців, які ніби, ну, особливо там біля джазової, скажімо, дотичної школи, які, може, хіба на джазових різних забавах, злетах, то там на більшого слухача, якби, охоплюють більшого слухача. Але так, це зовсім інша субкультура. Ось. І от у них є такі смикання туди-сюди, вони ще самі не знають, шукають, як казав Остап Бендер, іщуть. Да? Тобто вони ще не знають, чого вони хочуть. Тобто, чи тут лишитися, чи вийти на, бо всім ж хочеться звіздами стати. Як на мене, в них більше зачатки і краще саме для клубних відмостків. Але це от англомовність, ну, часто гурти кажуть, хочу вийти на західний ринок, і я кажу ха-ха-ха. Там таке перевиробництво цього інформаційного продукту, що вам там просто, я вам зразу кажу, не світило і нічого не світить на найближчих 100 років. Тому збийтеся з цієї хвилі і працюйте на наш ринок, який поле не оране. Ось. Зрителі определили 3.15. Аплодируем. Ну и общая оценка, вернее, средняя. 3.39. Друзья мои, группа «Кашемир», 3.39. Это средняя оценка. А на самом деле хорошо выступили, молодцы. Много позитива, много хороших эмоций. Я думаю, что у вас и получится. И ждем вас еще и три раза. Еще. Спасибо вам, ребят, молодцы. Главное это зачет в голове для себя от выступления. А я иду на реверсии.
напишу припев под зоріньки. Ми заработаем на паренки, потом отправимся тусить в Атландию. Па-па-па-па-па-па-па. Шлях до успіху непростий. І саме гурту «Кашемір» сьогодні не пощастило. Вони отримали середню оцінку 3,34. Але, хлопці, не засмучуйтесь, вам пощастить наступного разу. А ми прощаємося з вами, побачимося. А я іду на легке весеннім шагом. Мені попалом, що всі по парам. Горять огні, тут дожди по тротуарам. По парам.